свідчитворне слово, я вив за ти Христа Боже, і світ просвітив слава. Чистити собі народ, щоб був би його власний, рівнивий до добрих діл. Та коли з'явилася доброта і любов до людей, спаса нашого Бога, він спас нас не ради діл справедливості, які ми були зробили, але заради свого милосердя. Куплю відродження і відновлення Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб ми, оправдані Його благодаттю, стали згідно з надією,
спадкоємцями життя вічного. Ісус приходить на Йордан, щоб креститися від Івана.
Церква це свято називає Богоявління. Чому називає Богоявління? Коли Ісусові сповнилося 30 років, Він приходить на річку Йордан, де хрестив Іван. Ісус до цього часу був фактично незнаний. Він укрито жив в Назареті з Йосифом, з Марією, своєю матір'ю. І про нього ніхто не знав. Але про Івана знали всі. Адже Іван Хреститель був сином архієрея. Він також вів строге життя. Як говорить Євангелист, що Іван одягався в одежу верблюжого волосу, підперізувався ремінним поясом і їв сарану мед. Тобто в строгості життя він вів життя, посвячене Богові. Але він був покликаний до цього життя. Господь покликав його, щоб бути тим предтечею приходу Спасителя і Господа. Готувати прихід Ісусові. І Він був тим, який хрестив народ на річці Йордан. І народ масово йшов до нього хреститися, бо найперше поважав його як цього, як людину, яка посвячена є Богові, яка служить Богові. Що Іван робив хрестячись? Він найперше проповідував: покайтесь, бо Царство Боже є близько. І це хрещення Івана, яке він здійснював, було саме хрещенням покаяння. Народ приходив до нього і питався, що ми маємо робити. Він каже: залишіть діла темряви і змініть своє життя. Будьте справедливими, будьте чесними, будьте милосердними, виконуйте і дотримуйте закону Божого. Ось до чого призивав, закликав Іван Хреститель тих людей, які приходили до нього, щоб хреститися. І народ, слухаючи його, старався поступати за його словами. Отож, Іван хрестив хрещенням покаяння, щоб народ найперше усвідомив свої гріхи і визнав ті свої гріхи під час цього хрещення. І змінив також своє життя. Іван каже: змініть своє життя, бо сокира вже прикорені дерев, які не приносять жодного плоду. Зробіть, вчиніть діла, гідні покаяння. Змініть своє життя. І ось Ісус приходить на Йордан, щоб також хреститися від Івана. Як ми розуміємо, хреститись приходили ті люди, які мали гріхи. А коли Ісус прийшов, Іван каже: ти прийшов, щоб я тебе хрестив, ти повинен мене хрестити, а не я тебе. Іван знав, хто до нього прийшов. І тоді Христос каже: залиш це тепер. Нам слід виконати кожну правду. Нам слід виконати закон Божий. Ісус прийшов хреститися не для того, щоб визнати свої гріхи, але прийшов для того, щоб звершити правду, задля якої Він прийшов на цей світ, задля якої Бог став людиною. І тому Він прийшов хреститися на Йордан. І під час це, що Христос не мав жодного гріха, свідчить також сам Іван Хреститель. Коли згодом його запитали: хто ти? Чи ти пророк? Чи ти Христос, як Месія, якого чекаємо? Він каже: я хрещу вас водою, але за мною йде той, який хреститиме вас Духом Святим. Я недостойний розв'язати ремінці його сандалів. Іван вказує на того, хто має йти після нього, який перевершує його достоїнством і святістю. Він далі каже, коли в інший день Христос знову прийшов на Йордан, то Іван каже: ось Агнець Божий, який відбере гріх світу. Іван вказує, що Ісус є цим Христом,
і Спасителем, який візьме гріхи світу, щоб спасти людину. Він є безгрішний. І далі, коли Іван охрестив Ісуса, то щоб вказати, хто прийшов на Йордан, ми чуємо також голос Отця. Голос Отця, який говорить, відкрилось небо тоді. І голос Отця, який промовив, ти сильний улюблений, в якому моє благовоління. Отець вказує, що хреститься його син, що син прийшов на Йордан. Але щоб розрізнити, про кого говорить Отець, ще раз хочу сказати, що уяві народу, в розумінні народу, Іван Хреститель був, мав найбільший авторитет. Про Ісуса ніхто не знав. І коли почувся цей голос, щоб знали, до кого відносяться ці слова. Дух Святий під видом голуба сходить, голуб сідає на Ісуса, вказуючи, що Він є цим Сином Божим, в якому є благовоління Боже, в якому є звершується воля Божа, який прийшов, щоб здійснити спасіння людського роду, виконати цю волю Господню. Дорогі Христі, тому церква це свято називає Богоявління. Бог являється людині. Вперше в історії людства Бог об'являє себе, що Він є єдиний Бог, але в трьох особах. Отець, Син і Святий Дух. І саме під час хрещення це об'явлення здійснюється. Ми чуємо голос Отця і також Дух Святий у вигляді голуба сходить на Ісуса. Явління вперше при Святої Троїці. І це не є якийсь вимисел людського розуму чи богослов'я, але це є об'явлення Боже. І в цьому є істина християнської віри, що не людина собі творить образ Бога, але Бог об'являє себе людині, хто Він є, щоб людина повірила в нього. І тому сьогоднішнє свято називається Богоявління. Бог являється нам. Дорогі в Христі, і під час сьогоднішнього свята ми також чуємо слова, Іван Хреститель каже, що за мною я вас хрещу водою, а за мною йде той, який хреститиме вас Духом Святим. Ісус Христос. І справді, коли ми порівняємо хрещення Івана і хрещення, яке встановив Спаситель, вони кардинально відрізняються одне від одного. Хрещення Івана було хрещенням покаяння, визнання своїх гріхів. Це хрещення не прощало гріхи. Це було хрещення покаяння, визнання гріхів і каяття за гріхи. Воно не мало сили прощати гріхи. Лише один Бог прощає гріхи. Але Христос, Ісус, який прийшов на цей світ, щоб спасти людство, взяти на себе гріхи світу, який своєю жертвою на хресті викупив гріхи кожного з нас і всього людства, Він встановив це таїнство хрещення та прощення гріхів, прощення всіх гріхів. Тому Христос після Воскресіння, коли з'являється своїм учням перед Вознесінням, каже їм, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хто повірить і охреститься, той спасеться. Хто не повірить, той буде осуджений. Ось це є таїнство, яке встановив Христос і передав владу апостолам його звершувати людям, які повірили в нього. Повірили в Пресвяту Тройцю і отримали це хрещення. Через це хрещення, святе хрещення, людина отримує прощення всіх гріхів. Найперше, гріха первородного, який ми розпадкували від наших прародичів Адама і Єви, які згрішили перед Богом, і наслідки цього гріха кожна людина відчула на собі, втратила це блаженство і щастя у раї. І Господь Христос приходить,
щоб людині простити ці гріхи і знову відкрити вхід до цього Божого царства, до щастя, вічного щастя у раї. Я типу зважаю. І саме таємство святого хрещення, воно через нього людина отримує прощення гріхів і Божу благодать. Відразу після хрещення також уділяється святе таємство миропомазання, помазання святим миром, яке через це таємство священник, говорячи слова, печать, дару Святого Духа, помазує святим миром, яке єпископ освячує в Великий Четвер. І через це таємство миропомазання, очищена душа, який простилися гріхи, змилися гріхи хрещені, отримує дари Святого Духа, благодать Святого Духа. Ось це є це хрещення Духом Святим і вогнем, про яке говорить Іван Хреститель. Ісус через це таїнство зсилає цю благодать Святого Духа. І кожен з нас отримав це таїнство хрещення і миропомазання. Кожен з нас прийняв цю благодать. Але скільки є ще людей, які не прийняли її, не прийняли її з різних причин. Можливо, що їм ніхто ще про це не сказав. Можливо, батьки не довели дітей, не донесли дітям цю правду і не охрестили цю дитину. І наскільки важливо є також, щоб цим людям, які ще не прийняли хрещення, донести цю важливу благу вістку, добру вістку. Щоб вони також могли отримати цю благодать спасіння. Бо не отримавши її, не повіривши в Христа, не прийнявши святого хрещення, людина не може отримати спасіння, не може війти до цього Божого Небесного Царства. Але сьогоднішній день, коли ми святкуємо цю подію, хрещення Ісуса в Йордані і Богоявління, явління Пресвятої Троїці, коли ми згадуємо також наше хрещення, в сьогоднішній день ми повинні подякувати нашим батькам також, які принесли нас, привели до хрещення. Напевно, більшість з нас були охрещені маленькими дітьми, і ми не пам'ятаємо цієї миті. Але це не означає, що людина не прийняла цієї благодаті. Кожен з нас прийняв цю велику благодать, отримав прощення всіх гріхів, і також прийняв благодать Святого Духа. І коли ми підростали, то батьки повинні донести нам також ці правди християнської віри, навчити нас молитви. Чи також в церкві недільна школа є саме для того, щоб дітей усвідомити ці великі благодаті, яку вони отримали. І щоб вони це світло Божої благодаті берегли в своєму серці, в своєму житті. Отож, сьогоднішній день, нехай кожен з нас запитає себе, чи ця благодать Святого Духа перебуває в моєму серці, чи я не втратив, чи не втратила її. Через хрещення ми також стали синами і дочками Божими. Так як Отець промовляє до Ісуса, ти син мій улюблений, також під час хрещення кожного з нас Господь також промовив ці слова. Ти син чи дочка моя улюблена, але ти повинен також, моя воля також повинна перебувати в тобі. Ти повинен також виконувати мою Господню волю. Чи кожен з нас виконує цю волю Господню? Чи кожен з нас старається поступати в житті так, як подобається Богові, згідно його заповідей? Бо це є показником цього, що ми є вірні Богові, що ми є Його сини і дочки, і що Божа благодать перебуває в нас. Якщо ж ми втратили цю Божу благодать, то ми маємо можливість також її знову повернути через знову ж таки таємство покаяння і сповіді і через таємство Пресвятої Євхаристії, єднаючись з Христом. Отож, сьогоднішній день, коли ми згадуємо цю велику подію хрещення Ісуса, Богоявління, Христос, який війшов в води Йорданські, не для того, щоб отримати очищення від своїх гріхів, бо Він є Пресвятий, Він є Господь, але Він війшов в ці води, щоб ці води освятити,
І тому на цю згадку церква сьогодні освячує воду. Після цієї літургії ми також освятимо воду на згадку саме цього Богоявління. Через це освячення Бог своїм духом, своєю благодаттю освячує цю воду для здоров'я і зцілення душі і тіла кожного з нас. Отож, і ми сьогодні причащаємось цієї води, достойно і гідно, з чистим серцем, з чистою душею, щоб вона була для кожного з нас, на здоров'я, на зцілення для душі і тіла, і щоб кожен з нас, зберігаючи в своєму житті цю благодать спасіння, благодать Святого Духа, яку ми отримали під час хрещення, перебували цим шляхом дітей Божих, і щоб кожен з нас прийшов до Божого вічного щастя. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Я твоє отця і сина, і святого.
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині пощачати на віки вічні. Нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Yeah.
Все життя наше Христу Богові віддаю. Святого Духа, нехай буде з усіма вами. І з Духом Твоїм. Гору піднесім серця. Віднесли до Господа. Благодарим Господа.
приводу одного, шість приводу другого, двома головами покривайте обличчя своє, двома ноги, двома штітаючи безперестанно, вцівайте один до одного устами, в небо вкаючи славословлення. Переможену пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Він усунув болі смерті, воскрес на третій день і простилив шлях отця піклоти воскресіння з мертвих. Бо неможливо було, щоб зодвіння тримало начальника життя. Він став початком померлих, первородним з мертвих, щоб самому бути всім серед усіх першим. І вийшовши на небо, він сів праворуч величності своєї на висотах і прийшов віддати кожному за вчинком його. А на спомин спасенного свого страждання він залишив нам все, що ми принесли за його заповідями. Він, помаючи вийти на добровільну і преснопам'ятну і животворну свою смерть, вночі відповідав себе за життя світу, взяв хліб у святіші і причисті руки, показав тобі Богові Отцеві, воздав хвалу, поблагословив, освятив, переломив. Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи, прийміть, їжте, це тіло моє, що на вас ламається на відпущення гріхів. Дякую.
хай одного з одним причасти єдиного Духа Святого Річини, щоб ні один з нас не щаслився святого тіла і крові Христа Бога на суд або на осудження, але щоб ми знайшли милість і благодать усіма святими, щоб і віку тобі Богу водили, правоцями, отцями, патріархами, пророками, апостолами, проповідниками, благовісниками, мучениками, ісповідниками, вчителями і з усяким духом правильним покаянням по вірі. Особливо з пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицею нашою Богородицею і пришнодівою Марією. Oh.
Благодаті, щедротами і чоловіколюб'ям і недородного Сина Твого, за ким ти благословенний єси з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повчався на віки вічні. Йоване, скоро спішися,
Бога і слава Тройці єдина.
Господа, горічли, горічли. І тобі славу, благодарення і поклонення висуваємо
Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбе. Христос хрещається. Зараз ми виходимо на подвір'я перед храмом, де відбудеться велике Йорданське богосвяття. Хочу ще також пригадати, що ми цю воду, яку сьогодні освячуємо, її п'ємо, вмиваємося і охроплюємо також всі наші домівки, просячи Божого благословення. Також цей тиждень, наступний тиждень, у нас в Харкові буде так званий тиждень молінь за єдність між християнами. Кожний день в іншому храмі, в іншій конфесії, в іншій церкві ми будемо молити молебень за єдність між християнами. В нашому храмі такий молебень відбудеться 25 січня в суботу о 17 годині. Запрошуємо вас на цей молебень сюди до храму. Після цього також виступить вертеп братів семінарії отців Василя Трихович. Будуть передавати і буде вертеп. Запрошуємо на цю молитву і запрошуємо також брати участь в різних тих церквах. Розпорядок є на дворці оголошень, в якому храмі відбувається молитва, в який день. І також можна подивитися на нашому сайті і в Фейсбуку. Зараз виходимо на Богослов'я. Пропустіть, будь ласка.
Сестра, мікрофон взяли, друге. Навіть і не довгі на ній не заблудять,
Не буде більше там лева, не буде та й звіра, ніяких хижак не стопить на неї. Викуплені будуть там ходи, визволені Господом повернуться нею і прийдуть на цілонтви з целим співом. І вічна радість буде в них над головою, веселощі й радощі будуть з ними, а смуток зітхання зникне. Будьмо уважні. Того часу його мови. Той, за кого ви мене бажаєте, та ось іде за мною той, якому я сліду спитаю святоти. Можі брати, що не рода рама, і ж вами, що бояться Бога. Вам Бог нам за слово спасіння, та мешкан в Єрусалиму, а то судивши його, спомнили слова пророків, які чекаються, що побудуть. І хоча й не зайшли ніяких смертей не вели на нього, виконали сума не вбити його. А коли припинили все, що було про нього написане, знявши його з Христа, позвали до гробу. Та Бог воскресив його з мертвих, і він багато хотів являвся тим, що прийшли з ним до неї в Єрусалим, які тепер свідками його перед народом. І ми звіщаємо вам до обітницю, що вона зроблена батькам вашим. Бог її здійснив вам їхнім дітям, воскресивши Ісуса. Будьмо уважні всі. Господь, захисник життя мого, кого маю страхати. Господь, просвіщення моєї спасителі, кого маю боятись, і спаситель мій, кого маю боятись. Премудрість. Послання Святого Апостола Павла читання. Будьмо уважні. Браття, не хочу, бо, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі. Скеля ж був Христос. Алілуя, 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 алілуя. Голос Господній над водами, загримів Бог слави, Господь над великими водами. Алілуя, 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 алілуя. Що з тобою, море, що ти кинулась тікати, і тобі, Йордане, що ти назад повернувся? Алілуя, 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 алілуя. Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім і духові твоєму.
Святого Євангелія читання. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього. І голос ізлинув з неба: «Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання». Тобою святилися водиці, сили діянням приводу Святого Духа, Господеві помолімся. Тобою водиці зійшло очищальні діяння при Святої Тройці, Господеві помолімся. Що було їм даровано благодать спасіння, благословення Йорданове, Господеві помолімся. Що б незабарі був зокружений сатана під ногами нашими, зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся. І вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся. Щоб ми присвітилися просвіченням розуму і благословенним шестям Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб освобов зі слав благословення Йорданове і освятив водиці, Господеві помолімся. Щоб удача стала даром освячення, спасіння від гріхів, насілення душі і тіла, і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся. Щоб удача струмувала життям вічним, Господеві помолімся. Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся. І на тих, що черпають її, беруть на освячення домів, Господеві помолімся. Щоб була вона на очищення душі тіл усіх, хто з нею черпає, причащається нею, Господеві помолімся. Щоб сподобалися нам наповнитися освячення в Отці, причастям невиданим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся. Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся. Господеві помолімся. І заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, благословенну, славну, владичу нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові. Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, призначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Сам Владико,
чоловіколюбче, вседержителю, споконвічний царю, славимо тебе, создателю і створителю вселенної, славимо тебе без батька з матері і без матері від отця сущого, бо в попереднім празднику ми бачили тебе дитям, а в теперішнім досконалим тебе бачимо від досконалого явленого нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святий збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині по благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням. Нині промінні зорі осяйним блиском вселенного оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений своєю волею рукополагається від свого створіння. Нині пророки притеча до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями напоюється. Нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкі. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися, і світлом богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмовляють. Нині священне і вельми голосне торжество православних радується. Нині знищується обман і прихід владичний, прокладаєш нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царству Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючись світлом, від світла істинним Богом, від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси, і адів союз, і подарував світові спасенне хрещення. Тому і я, грішний, недостойний слуга твій, про величності чудес твоїх оповідаючи, пройнятий страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало б чудеса твої. Бо ти, що волею своєю
Від небуття до буття привів усе, своєю владою держиш створіння і за своїм задумом будуєш світ. Ти з чотирьох стихій склав створіння, увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світлом, перед тобою тремтять безодні, для тебе дві джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Ноги херовими і шестокрилі серафими навколо стоячи і обітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Бо ти Бог сущий, неописаний, беззначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, за те милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас. І сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійності. Ти висвободив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом твоїм. Все створіння оспівує тебе явленого, бо ти Бог наш, на землі з'явився і звідси жив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба святого Твого Духа і сокрушив голови зміїв, що там гніздилися. Сам отче, чоловіколюбче, царю, прийди нині шестям святого Твого Духа і освяти воду оцю. Сам отче, чоловіколюбче, царю, прийди нині шестям святого Твого Духа і освяти воду оцю. Сам отже, чоловіколюбче, царю, прийди нині шестям святого Твого Духа і освяти воду оцю. І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, вчини її джерелом нетління, даром освячення, розвіщенням гріхів, зділенням недух, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь і на освячування домів і на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив фараонового рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнилися і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду оцю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю духом твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду оцю духом твоїм святим. І подай усім, що доторкаються її, причащаються і помазуються нею, освячення, здоров'я і очищення, і благословення. І спаси, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава і боголюбивого єпископа нашого Кирила Василія, Богом вбережений народ на справління і захорони його, чесне пресвітерство в Христі діяконство, Богом вбережений народ наш і захорони його. І славилося Твоє Пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир і духові Твоєму.
пред Господом схилим. Виявляють прозборення тобі, спроби нам сповнитися Твого освячення, прийняттям Твоєї води. Нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є освячення наше, і тобі славу, подяку і поклоніння воссилаєм, з визначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Що з'явився і світ просвітив Слово, бо тобі, коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, голос Отця свідчу про тебе, тебе улюбленим сином. Душа в вигляді голова потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив слава. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння. Голос Отця свідчу про тебе, тебе улюбленим сином. Душа в вигляді голова потверджував ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив слова. Ось співаймо вірні велич Божої добродійності для нас. Бо за наші прогрішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані. Єдиний, чистий, нетлінний, освячуючи нас і води, і не вечить голови сміїв у воді. Зачерпнімо воду з радістю вірні, бо благодать Духа для тих, вірою черпає, невидимо подається від Христа Бог. І спаса душ наших. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися з голи від Івана, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї матері, святославних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець. Голос Отця свідчу про тебе, що тебе улюбленим сином. Дуже в вигляді голова потрачав ці слова. Господи, що з'явився і світ просвітив.
святих слова. Thank you.
Кадри, в прямому ефірі. Когда красиво виглядає. Зараз вже в ефірі. Прямо. Да, не так краще, да, ну, красиві, в кадрі красиві. Да? Та ви чудові. Просто чудові. Батюшка улыбається. Класно. По какому каналу ви будете? Це в Фейсбуці, пряма трансляція. В Фейсбуці пряма трансляція. Та ви що? Да. Ой, як трогайте. А, Зая. І побачу, воно буде в записі там теж. Я буду попаду. Да, ви вже. Брат Польщі вже побачить мене. Ви вже в кадрі. Зараз воду не несуть. Ну. Любите, так чому? Закоридував, так? Молодець. Та це мало. Молодці, улыбаються. Ой, хорошо. Аж настроєння. Знає, мені ще зробити. От і ще всі. Нема води, ну води не стало, ну як так? Сьогодні вода, для всіх є вода сьогодні. Нема такого, що бачить. Люба, ти йдеш, Люба? Камера з телефоном освячена йорданською водою, причому щедро. І це добре. Дай Бог благословить вас. Тільки закрили воду, кожу ви закрили. Що я маю? Нас благословляє. Здоров'я всім бажаю, веселих свят. Дякую. Після 100 років приходить друге дитинство. О, дай Бог, щоб воно прийшло до всіх до нас. Ви вийдете?
Чудо-чудо, помідаю, чудо-чудо, помідаю. Слово чеє взяло на се тіло, і темностя земних сонце засвітило, небо і земля нині торжествує.